Вітаю всіх! Сьогодні у нас 29 січня, Трускавець, Україна. І я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. В лісі дуже гарно, сонячна погода, тому я гадаю, прогулянка буде цікавою. І хочу показати вам свою першу знахідку. Це в нас аурикулярія вухоподібна, або муер, або просто вушка. Зараз їх дуже добре видно, тому що волога погода. Бачите, які вони всі такі соковиті. І ось тут, подивіться, прям такі величезні екземпляри. Я ці гриби дуже люблю, як ви знаєте, завжди збираю. Зазвичай готую з ними якісь такі овочеві салати, або мені дуже подобається роли ними фарширувати. Хочу вам показати цю просто неймовірну красу в лісі. Зараз покажу вам дуже-дуже чудову грибну знахідку. Я вже не очікувала. Подивіться, ви бачите? Це в нас повалений клен, а на ньому під снігом, ви тільки подивіться на цю красу. Виглядає фламуліна або зимовий опеньок. Яка така рясна родина. Дивіться. Давайте спробуємо їх тут якось з-під снігу почистити. Ой, ну ці прям, дивіться, красені які. Я на цьому дереві, до речі, ще жодного разу її не знаходила. Я прийшла в це місце, бо поруч тут було одне дерево, де я зазвичай знаходила, небагато фламуліни, але знаходила. Тому вирішила сходити сюди. Ну і ще тут дуже-дуже так гарно. Подивіться, скільки грибочків. Яка краса. Я ці грибочки дуже люблю. Вони мені подобаються і за смаковими своїми якостями, а також вони мають дуже сильні лікувальні властивості. По-перше, це антиоксидантні властивості. Ось, подивіться, які красені. Потім противовірусні. Особливо зараз нам якраз це актуально в період сезонних вірусів. Ну, а також науково доведено, що вони мають протиракову дію. Це на протязі багатьох років, десятиріч, я б сказала, вивчалося в Японії. Там ці гриби активно культивують, і було виявлено, що в тих регіонах, де, це на протязі 50 років, де культивують ці грибочки, майже не було жодного захворювання раком. Уявляєте собі? Отакі чудові грибочки. Вони мають солодкуватий смак. Я гадаю, що багато хто з вас їх збирає. В мене вони зустрічаються лише на кленах та на вербах, але верб у нас майже немає. Також їх дуже багато на осиках. Осик також тут в мене в лісах майже немає, хіба що одиничні. Так, треба, мабуть, ніж взяти. Так. І ці гриби можна їсти навіть в сирому вигляді. Я зазвичай декілька грибочків з'їдаю прямо в лісі, якщо вони такі дуже гарні, молоденькі. Потім до салатів їх додаю. І дуже вони мені подобаються в грибних пирогах та взагалі в будь-яких грибних стравах. Також з цих грибів можна робити грибний порошок, тобто висушувати їх. І потім просто приймати як харчову таку добавку якраз у сезон застудних захворювань. Отак.
Так, ну що вони, свіжі, як гадаєте? Ой, ну подивіться, ще й нормальні грибочки. Це я якраз вчасно на них натрапила. Чудово! Сьогодні в нас буде, дивіться, яка краса. Давайте до наших вушок. Вирішила ще раз показати вам цей грибочок, якщо ви його ще не бачили і не збирали. Шапинку має таких ось помаранчевих, червонуватих, коричневатих відтінків. Зазвичай вона слизька, але в суху погоду цього може бути і не видно. Починає свій зріст десь з листопада, і до весни можна їх збирати, якщо буде така гарна погода. Починають свій зріст у відлигу. Чим характерні такі доволі широкі пластинки, вони взагалі, коли гриб молоденький, зараз я вам покажу на маленькому екземплярі, то пластинки такі, бачите, дуже світлі, я б сказала, такого лимонного відтінку. На початку ніжка доволі світла, але потім з віком вона починає темніти і ставати такого ніби оксамитовою ставати. А у деяких грибів може навіть бути аж чорною. Можуть бути, якщо це на деревині, на землі зростає гриб, ніжки можуть бути дуже довгими. Має солодкуватий такий присмак, тільки на листяних деревах зростає. На відміну від отруйної галерини облямованої, яка зростає на хвойних деревах. Тобто з нею навряд чи в одній купі вони будуть зростати. І ці грибочки зазвичай вони такі родинні, як бачите, зростають такими купами дуже обільними, хоча можуть зустрічатися і одиничні екземпляри. Є в мене на каналі дуже багато в зимовий період відео про ці гриби. І, звісно, в кожному відео ви можете подивитися, як я їх готую. Руки мерзнуть від снігу, але це таке задоволення, така радість, коли я не очікувала взагалі на таку вдачу, стільки грибочків наприкінці січня. До речі, ви дуже часто в мене запитували, чи можна зі мною до лісу, чи проводжу я грибні або там різні екскурсії. І в цьому році я почала проводити екскурсії як за грибами, так і за рослинами різними їстівними. Тому, якщо вам цікаво, зі мною до лісу, можете мені писати на Фейсбук, в Інстаграм або в Телеграм. Я там під ніком таким самим, як і тут, із лісу на кухню з Вікторією. Також фламуліну почали активно використовувати при виготовленні косметичних засобів. Як виявилося, вона гарно впливає на стан нашої шкіри, волосся, ногті. Можна з неї також, окрім вживання в їжу, робити маски для обличчя, наприклад, для рук, тобто подрібнити фламуліну і просто так нанести, бо в ній багато слизу. Або можна додати, якщо у вас суха шкіра, жовток, якщо жирна, то білок. Можна додати наші звичні сметану або мед. Ну, тобто, як звичайно ми робимо маски до обличчя, тільки основний інгредієнт – використовувати гриби. Радять зробити курс хоча б 10 днів масок грибних, і ми маємо побачити гарний результат. Коли починаються активні такі обільні дощі, і все наповнюється вологою, то прокидаються такі гриби, як дрижалки та ексідії. І зараз я вам хочу показати гриб. Це в нас ексідія чорніюча. Вона виглядає, якщо ви не звикли, доволі дивно. Може повністю так охоплювати стовбур і виглядає наче мізки. Це також їстівний гриб. Коли їх багато, я збираю їх і додаю до салатів.
Це абсолютно їстівний гриб, так само, як і тремела помаранчева. Також його можна варити. Він має, як на мене, то легкий, приємний грибний смак. Але дехто пише, що він безвкусний, дехто пише, що вкус в нього такий землистий. Мені, наприклад, подобається, окрім салатів, ще додавати до яєчного супу ці грибочки. Виходить дуже легкий, такий приємний присмак. А якщо навесні ще додати свіжої кропиви туди, уявляєте, яка користь та смакота буде. У мене руки трохи змерзли, тому не хоче збиратися цей грибочок. Ось така ексідія чорніюча. Засніжений ліс сьогоднішній знову радує мене грибочками. Дивіться, це в нас знову аурикулярія вухоподібна. Подивіться тільки, яка краса, скільки їх тут. Залюбки, звісно, позбираю. І зараз ви можете почути, як шумить річка. Ось і добігла наша сьогоднішня грибна прогулянка до кінця. Вона була не дуже великою, але дуже такою емоційно наповненою, а також грибною. Погода, як бачите, просто чудова. Ліс подарував такі щедрі подарунки грибні. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Всі гриби я збираюся сушити ось цієї невеличкої кількості асорті. Зараз приготуємо смачну та корисну вечерю. Для початку всі гриби, звісно, треба помити. Замочу їх хвилин на 10 і почищу. З грибів я добре відтисла воду і тепер наріжу такими зручними мені шматочками. І тепер знадобиться ось така частина гарбуза. І мені треба його нарізати приблизно 5-7 мм такими кружечками. Обрізаю цю шкірочку. Тепер приготуємо соус. На один такий кружечок гарбуза беремо повну чайну ложку сметани. За смаком я додаю зубчик часнику, трохи солі та меленого перцю. Беремо суміш улюблених спецій. В мене це куркума, мелений перець, сушені томати, паприка та базилік.
Змішуємо і треба цими спеціями натерти кожен наш шматочок гарбуза. І викладаємо на деко. Якщо є залишки спецій, можна їх додати до нашого соусу. І тепер кожен шматочок змащуємо чайною ложкою соусу. Тепер черга наших грибочків. Викладаємо за смаком. Останній крок – трішечки сиру. І відправляю в духовку до приготування гарбуза, бо насправді особливо готувати гриби ці наші не потрібно, їх можна навіть сирими вживати. Тому дочекаємося, поки наш гарбуз стане м'якеньким. Ось така сьогодні в нас страва з вами вийшла. Лишилося трішечки прикрасити зеленню. Гарбуз пропечений вийшов. Грибочки, часничок. Якщо ви любите гарбуз, гадаю, вам сподобається так само, як і мені. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!